далі. Смотри, ти зараз перше думаєш о своїй цілі, це все робиш осознанно, це важливо. Второй момент, що ти приймаєш на себе рішення, що твої ноги наступають на стекло. Я в перший момент буду твоєю помогайкою, я даю тобі руки, а потім ти йдеш сама в цілі. Тож іноді є помогайка, іноді допомагає мені. А що треба? Что надо? Держаться за. Не, пожалуйста, да, можно. Только медленно, и всей стопой, и мы... Я могу попросить? Мне нужна помощь зала. Давай, попроси. Я хочу, чтобы мы помолчали и подумали, как мы сами делаем. Ну, если можно. Прошу вас, что...